1991 рік. В Україні розпочався новий етап. Етап, який змінив хід історії. Змінив життя громадян. Уже 28 років минуло з того часу, як наша держава набула статус незалежної і суверенної країни. 2014. Рік, який став початком іншого етапу. Етапу захисту незалежності, збереження свободи та територіальної цілісності. Етап війни. Останні події змінили наше сприйняття свята, його значення і розуміння. Держава починається з тебе. Ці слова вже стали крилатими. Однак не варто їх недооцінювати. Держава – це ти, твій дім, твої вчинки, слова. Вона починається з твого подвір'я, робочого місця, з думок та переконань. Сьогодні ми познайомимо вас з людьми з великої літери, людьми, які розбудовують Україну, яким не байдуже, в якому суспільстві вони живуть і що залишать своїм дітям. Це наше спільне свято. Це свято їхнє. І, звісно, твоє. Твоя незалежність. Найстарші дівчата спекли пиріг, разом сіли пити чай. Так вони збираються за столом кожного дня. Прибирають і миють посуд за графіком, який складають самі діти. А от готувати щодня на цю сім'ю доводиться чимало. Продукти ми не покупаємо на кожен день. Як правило, ми їдемо, покупаємо. К примеру, 10 кілограм м'яса, макарон, і все це в оптових магазинах, крім м'яса. М'ясо тільки на ринку. Все, масло, от я знаю, 5 кілограм, ящичок беру на 5 кілограм масла. Наскільки нам вистачає? Неділі на 2, мабуть. На завтрак кілограм макарон і кілограм м'яса, гуляш. Це вже зараз родина Савченко може почуватись у безпеці. 5 років тому одного дня їхнє життя змінилось кардинально. Поштовхом стала війна. Так почалась історія переселення цієї сім'ї. З надією незабаром повернутися додому Тетяна з дітьми збирала валізи. Тоді вся країна спостерігала за жахом, який пережила родина. Стрічки новин майоріли інформацією про кричущий випадок, коли у 2014-му бойовики захопили автобус з дітьми з дитбудинку. Там була і Тетяна. Тоді було страшно. Страх за дітей, за їхнє життя. Как это все будет? Почему меня должны насильно везти куда-то? Насильно. Это моя страна. До війни родина жила у Сніжному Донецької області. Окрім своїх дітей, Тетяна та Микола вирішили взяти додому вихованців-сиротинця. Матеріальне становище дозволяло забезпечити усіх. Але найбільше хотілося подарувати дітям сімейний затишок та любов. Однак з початком АТО родина покидає будинок та своє містечко. Далі їхня історія розгортається в Хмельницькій області. Без грошів'я, відсутність житла, елементарних умов. Через багато що довелось пройти цим людям. 1200 кілометрів з нашого міста, де ми були, сюди. Їхали ми своєю машиною. Тоді вони, звісно, плакали, хотіли додому, тому що привикли ж к уюту. Коли у тебе все є, то ти це все втрачаєш, і ти тільки тоді розумієш, як це тобі все дорого. Ну, думали, що ми повернемося назад, думали, війна швидко кончиться, і ми повернемося. Ну, поначалу нам було тяжко, жили ми в селі. Спасибо людям, дали нам дом, була крыша над головою, не стріляли. Це вже було хорошо. Все познається в порівнянні. Не стріляють – вже хорошо. Зараз виховують 10 дітей – 3 рідних і ще 7 прийомних. Хоча рідними тут вважають усіх. Все роблять гуртом – прибирають, доглядають за господарством, відпочивають. Коли ми вирішили це усиновити першу дочку, це вже було 10 років тому. Вот подумали, что старшие дети наши уже покидают наш дом, так как у нас был хороший достаток, большой дом, то мы решили взять по принципу сироту в дом, счастье в дом, знаете. Решили усыновить одну девчонку.
И когда мы пришли в службу по делам детей, нам предложили, что есть вот такая форма устройства детей, и что вы можете взять не одного ребенка и помочь еще кому-то, потому что у вас есть условия, большой дом, вот, работа, хорошая семья. Потом через год мы взяли ее сестру. Потом подумали, что у нас, оказывается, одни девочки и всего один сын, который сказал, может, вы мне еще и брата возьмете. А потом уже перед самой войной взяли еще троих мальчиков. Они были все братья между собой. Пришли, посмотрели наш, и все. Ну, я не понимаю так, а какой он должен быть? Красивый, некрасивый, хорошо. А кто других возьмет? А кому нужны эти подростки? Ну, кому? Такі люди дарують діткам-сиротинця інше життя, де є повага і любов, де є дружба, батьки, є дім. Жінка ділиться, коли підлітки залишать батьківську хату, візьме під опіку ще малечу. Адже їм так потрібна материнська любов. Діти, коли виростуть, то візьмемо ще дітей. Ті, які будуть нуждатися в сім'ї, заботі, любі. Тетяна каже, що двері їхнього дому завжди відкриті для будь-кого, хто потребує підтримки. Вона, як ніхто, розуміє, як це бути в безвиході. Але переконана, лише тоді, коли в серці є любов, з'являються сили пережити важкі ситуації. Сім'я – це твій дім, де тебе люблять, де тебе просто навчать любити. Тому що багато дітей, яких ми брали, вони слово «любити» вони навіть не знали. Коли я їм говорила, що я тебе люблю, некоторые мне говорили, а это как? Є люди, які випромінюють добро та щирість. Це не якість характеру, а сенс життя. Які навіть серед голих стін можуть створити відчуття дому та затишку. Які люблять по-справжньому, чинять по совісті, виховують гідне покоління з правильними життєвими принципами і переконаннями. Мир? Ти, наверное, розумієш слово «мир», коли ти пережив вже війну. Видел, как стреляют, как убивают. Видел, как люди оставляют свои дома. Наверное, ты по-другому уже ощущаешь этот мир. Небо над головой. Не бойся за своих детей, которые попадут под бомбежку или твой дом рухнет. Еще одна наша история. Олександр Палашенко підіймає 300 кілограмів. Щоб досягти цього неймовірного результату, тренується до 10 разів на тиждень. Нещодавно став чемпіоном Європи. Скільки медалей та грамот в арсеналі – не перелічити. Спорт для нього – це стиль життя, спосіб самореалізації. Я займаюся 9 років, 16 років. Важкоатлетикою професійно, аж вже де на… Більше європейському та світовому рівні – це з 13 років я в збірній України. Олександр представляє нашу країну у світі, і його результати вражають. Не дивно, що хлопцю пропонували виступати за інші країни. Однак це проти його принципів. Ти, по крайній мірі, додому приїдеш, ти можеш нормально медаль вдягнути, а коли я додому приїду до своїх друзів, ти її вже не вдягнеш, бо ти за іншу країну виступав. І за цього набагато приємніше, коли твій прапор піднімається, а не іншої країни. Титуловані спортсмени-чемпіони підіймають рейтинг країни на змаганнях, її статус на міжнародній спортивній арені. Вони сприяють поширенню національної ідеї, є мотиваторами і натхненниками. З них беруть приклад, на них покладають великі надії. Коли я стою на п'єдесталі, лунає наш гімн, то просто зразу вже таке, можна сказати, півроку, десь 7-8 місяців готуюся до цих змагань. І потім ти стоїш на п'єдесталі, і у тебе така картотека перед обличчям, все минує, скільки крові, пота, травм, розтягнень було на тренуваннях. Олександр родом з Луганської області. Тема війни йому близька. Рідні живуть на неокупованій території. Однак у Луганську залишилось багато знайомих, які продовжують там тренуватись. Ну, я б ні за які гроші туди не поїхав би виступати. Це було б просто проти мого, можна сказати, такого чоловічого характеру. Виступати за країну-агресор. Яку країну? Це навіть країну не назвеш. 24 серпня часто проходить в тренувальній залі. Йти до своєї мети – справа, яка потребує чималих зусиль і витримки. Та кінцевий результат того вартий, переконаний спортсмен.
Володимир Поворозник є першопрохідцем у Верховній Раді. 1992-го, через рік після прийняття незалежності, його обрали депутатом першого скликання. Тодішній парламент дуже відрізнявся від сучасного. Володимир Васильович лише з приємними емоціями згадує минулі часи. Переді мною сидів Мороз, це він був соціаліст, керівник соціалістичної партії, а В'ячеслав Чорновіл ззаді мене сидів, і між ними завжди йдуть такі розмови, хто прав, хто не прав. Було цікаво. Володимир Васильович як сьогодні пам'ятає той піднесений настрій та емоції, коли сталася визначна подія – проголошення незалежності. Тоді в парламенті були люди, які боролись за ідеї, які хотіли, щоб Україна була незалежна. Було якесь відчуття гордості, що Україна стала незалежною, що Україна отримала суверенітет, що вже державою управляли українці, а не прислухались до команди десь, скажімо, з іншої країни. Розвивати державу, підтверджувати статус незалежності – таке завдання стояло тоді перед депутатами. Запалом та ентузіазмом приймали нові закони, розробляли нові напрямки розвитку. В світі з'явилась ще одна перспективна суверенна держава. Це був початок відліку нової історії. Дуже приємно, що українці знайшли порозуміння між собою, незалежно від політичних уподобань чи інтересів, все-таки знайшли, так скажемо, консенсус і боролись всі за Україну. Наша країна здобула цей статус не лише завдяки політичним діячам, а завдяки таким людям, про яких ми розповіли сьогодні. Вони є основою нашого державотворення. Справжні, щирі, віддані, які щодня підкорюють вершини, щодня здобувають перемоги і незалежність. Кожен у своїй сфері, в своєму домі. Таких людей тисячі, мільйони. Вони серед нас. Тому це їхня незалежність. І твоя незалежність. Вітаємо, Україно!